Хто, по вашій увазі, владний командний тренер, коли вліз в Ковчуз? Андрій Рома, 99-й Ігор Ярмашук, ніч, наш номер, Петро Кривоніцький. Аби зробити команду з благою метою. Роман встигає до м'яча, йде подача, там Богдан Гучук устрибує на підбиранні, удар по воротах і немає голу. Знаходить від Богдана Гучука, знову може бути небезпечно. Гучук вдотик класно віддає на Ляха і тут рикошет. І подивіться, яка класна гра голкіпера Прикарпаття. Хлопчак її обігрує, здається, холода, ні. Капітан пробиває і на місці панки. Капітан Прикарпаття. Прикарпаття. За подачею. Можна пробивати Валерію Федорчуку, він це і робить, але включає в оборонця. Ворогам Російської Федерації зараз стандарт Прикарпаття. Удар, і це було дуже небезпечно, друзі. Це було дуже і дуже небезпечно. Проходить зараз, може бути небезпечна атака. Так, подивіться, зараз фактично 4-3. Вибігає, є тут фол, ледь відверто Віталій Роман. Зрозуміло, що є жовта картка, цілком заслужена. Поля за м'яч. Залишає Гучук, прострілює, можна забивати, і це 1-0. Юрій Климчук забиває стрімка, атака лівим флангом проходить. Гучук знаходить цією передачею Юрія Климчука. Ну а Юрій у своєму стилі такі епізоди, як насіння, просто лускає. І так тут розбирається ідеально у цьому епізоді і забиває цей перший гол у нашій суді. Липні, на початку липні у Польщі. Це детальніша інформація, деталі згодом з'явиться на нашому сайті. Зараз Роман дуже класно зіграв, Роман віддає на Руніча, Руніч! Руніч пробиває, пробиває по центру, колісінько голкіпера, але... Панків, Панків, Максима Білого, і бачимо скорі якесь гравці. Прикарпаття, і подивіться, забиває, забиває цей гол, підписно побивається Максим Білого. Залітає м'яч у сітку. Роман Кузьмин забиває, вийшов на заміну і бачимо, що скористалися помилкою в обороні гравці Прикарпаття. Подивіться, класна атака, удар!